Війна за гостинний двір триває. Кривавою бійною завершився черговий протест киян проти незаконної реконструкції культурної пам'ятки столиці. Втрутились у конфлікт і правоохоронці. Під кийки законоборців потрапили навіть депутати-опозиціонери. Із бойовища щойно повернувся мій колега. Охорона забудовника зайняла гостинний двір зранку. Активістів, що вже 9 місяців тримають варту у пам'ятці, виштовхали на вулицю. Вони зайшли зранку, попросили всіх вийти. Ті, хто чинив опір, того виштовхували силою. Після того ми вийшли, на вулиці вже була міліція, представники міліції, які нас попросили пройти в автозаки. Такі дії обурили захисників будівлі. Люди, яким згодом відпустили із відділку, повернулися до гостинного. Скликавши однодумців, вони пішли на штурм. Пора стати до вирішального бою і просто розставити всі ці точки над «і», поставити чіткий ультиматум. Або забирайте цю техніку, або ми її приведемо в негодність, або ми її просто порубаємо. Щоб вберегтися від гніву громади, будівельники поспіхом загратували усі вікна. Нам наряд дали, не робимо. Для чого воно? Що? Для чого воно? На підмогу активістам примчали парламентарі, опозиціонери. Але й для обранців народу увійти до гостинного виявилось не так легко. Бандити заблокували доступ до цього приміщення. Це приміщення не приватна власність. Я вам кажу, ми маємо право доступу на цю площу. Будь ласка, забезпечте. Тож оборонці двору на чолі з нардепами рушили до бокового входу. Усі інші були вже заблоковані. Відтак люди прорвались до середини через решітки вікон. Їх просто виламали. Після прориву охорони кияни кинулися відкривати центральну браму та очищувати двір від завалів сміття. Та перемозі активісти тішились недовго. У двір раптово увійшли підрозділи «Беркуту». Спершу відбили площу, потім взялися за кімнати, де забаркодувалися активісти. Не зважали беркутівці і на посвідчення депутата. Під гарячу руку бійців попали кілька опозиціонерів. Андрія Міщенка, зокрема, забрали до автозаку. Потім черга дійшла і до звичайних киян. Їм заламали руки та поодинці вивели на вулицю. Народний депутат, куди? Протистояння міліціянтів та громади продовжились із зовні будівлі. Перешкодити вивезти півсотні активістів у автозаках спробували нардепи. Немає взагалі жодної поваги до, не кажучи вже громадських активістів, народних депутатів, яких відверто б'є міліція, яких відверто поливає з газових балонів і гамселить ногами, а потім ховає своїх. Давай! Ви подивіться, що це робить. Пошли! Спокійно, хлопці. Підбігає Беркут, бере його за руки, за ноги і ведуть в автозак. Ні за що. Дали команду штурм. І просто Беркут пройшовся по нам. По народному депутату, Берегінцю, він біля мене лежав, по мені. Майже усіх затриманих відвезли до Подільського відділку міліції. Протримавши кілька годин, затриманих випустили. Активісти обіцяють, штурм можуть повторити вже завтра, бо будівельні роботи у гостинному дворі вважають незаконними. Тарас Матвіїв, Антон Квітень, ТВ.